цієї весни і літа ми змогли побувати у двох невеличких подорожах лише вдвох, завдяки нашим бабусям, які залишилися з нашими дітками. Тож, ми відвідали Антверпен, в якому я вкрай рідко буваю, досі невідоме для мене місто, і побували в дуже гарному готелі в його центрі. Забронювали його, до речі, на цьому сайті Secret Escapes, на якому трошки виявилось дешевше, ніж на букінгу, завдяки там якимось знижкам. Але ти не маєш широкого вибору готелів там. Ми просто ткнули пальцем у щось, що було, і нам випав цей готель в Антверпені. Тому ми вирішили з'їздити туди. Hotel Frank. В ньому були дуже гарні загальні приміщення, лобі, коридори, туалети, ресторан. Кімнати були досить базові, гарні мармурові сходи. Подивіться, які черепахові панцирі, як декорація. Смотри-ка, це панцирі черепахи, як камушки такі. Вау. І смотри, що це таке. Сейф за решеткой. Какой-то странный звук. Подходишь сюда, смотришь, и там миллион ячеек, прям как в каком-то загадочном триллере. Некоторые из них раскрыты. Что это такое, правда? Особливої уваги тут заслуговує ресторан, в якому ми мали наш сніданок. До речі, це була настільки смачна гранола, яка зроблена, ніколи не вгадаєте, із гречки. Ну, знаєте, може, зазвичай гранола – це такий сніданковий продукт із вівсянки, але із гречки я навіть не знала, що таке існує, і це було настільки смачно, що я не могла від неї відчепитися. Поруч ще дуже затишна внутрішня тераса і ще з якимось цікавим приміщенням, таким старовинним, за нею. З дуже старою, гарною плиточкою, такою блакитною. Wow, just look at these tiles. The whole wall of these tiny blue tiles with the birds and flowers. Look how cracked it is. So old. Used to be a fireplace, probably. Open it. Everything had to be decorated, even a door handle. Look at this sleeve. В центрі ми зайшли у шопінг-мол. Для мене тепер шопінг-моли дивинка, тому що в Бельгії їх зовсім не так багато, як у Києві, і зовсім не таких гарнющих інтер'єрних дизайнів, не такого масштабу. What a chandelier. It's a long time ago I've seen such a huge shopping-мол, huge as for Belgian sake. Reminds me a bit of ZUM in Kiev, the central универмаг. Dog made out of sand. Наш інший візит був у голландське містечко Бреда, і найдивовижнішим у ньому став також готель, який є колишнім монастирем. Тут все залишили від монастиря, такі різні арочки, ослончики і такі фотографії. Тут, наприклад, просто вікно і невеличкий простір між двома будівлями. Така дуже складна якась будівля, нерівномірна. Там вище, там нижче, там вужче, там ширше. Там лобі знизу. Барчик невеликий, не видно його зараз. Десь ми зараз підемо на сніданок. Зберегли ці сходи, дерев'яні, закручені літерою П. І там стоїть Ісус маленький. Боже, подивіться на ці стелі, на ці вітражі. Все зберегли від виду звичайної церкви, а насправді це зараз готель і ресторан, чи таке приміщення для сніданку в ресторані.
Ці лампи нагадали нам капелюху Джун із Handmaid's Tale – історії служниці. Дуже цікаві види конфітюру з цікавими комбінаціями. Наприклад, от ревень з зеленим чаєм і з імбирем. Або ось пер, груша з elderflower, забула, як це, бузина, здається, називається, і ваніла. Або ось цей малина, зелений чай і cranberry, клюква. Ось цей ще мені дуже сподобався. Висушені сливи, шкіра апельсина і куркума. І ось цей класний останній чорний такий. Чорниці, м'ята і юзу. Юзу – це, здається, якась така ягода жовтенька. Я взагалі з усіх прийомів їжі особливо люблю сніданки. А сніданки в готелях – тим паче. І на вузенькому церковному ослончику сиджу. Готичні елементи у нас над ліжком в кімнаті. А ця пані дивилася на нас всю ніч. Спостерігала. В нашому наступному будинку хоч тепер таку рельєфну стінку за туалетом. І точку освітлення зі стіни, не зі стелі. Теж сподобалося. Як гарно фасад прикритий такою стилізованою конструкцією зі скла. І зберігається фасад, і трошки такої сучасності додається. І фігові дерева подобаються мені. Це маленька центральна вуличка в міста Брада. Називається Бехейнхоф. Це такий типу гуртожиток, де раніше жили монахині. Біля церкви. Ну, такі є в багатьох містах, і в Генті, і в Брюгі. Така спільнота будиночків для монахинь. А тепер тут просто, не знаю, такий парк. Ну, церква все ще функціонує, тут щойно якісь похорони були. І музей. Бехейнхоф Брада. Була маленька, ходила на хор, дитячий кружок. І ми співали в хорі, який називається «Мальви». І ми співали ще англійською трошки. My name is Malva, my name is Malva, my name is Malva, that is my name. Якби ми її побачили в саду, ми подумали, що це бур'ян. І вирвали б його. Але він тут росте, ще й з якоюсь назвою підписаний. Вех дистел. І виходить, що це культурна рослина, чи як? Класний заклад, типу такий великий фуд-маркет з різними, так сказати, кіосками. Замовляєш в будь-якому, що тобі подобається, і сидиш на, за якими-небудь столиками чи на терасі. У нас в Генті такий схожий був. Тут так просто дуже затишно і зручно, що можна з різних кухонь щось недороге замовити. Це такий форматний ресторан, більше як стрітфуд, вулична їжа. Ось тут і китайське щось, і в'єтнамські бургери. Є і десертики якісь, але десертики, звісно, всі зачиняються о 6-й десь. Але чомусь наш такий фудмаркет в Генті не вижив, не знаю. Можливо, там був занадто такий шиковий формат, там трошки дорогі були ціни, як для такого формату. Не знаю, яка у нього доля зараз. Хтось з вас знає, може, що з ним зараз. Тому що було там дуже гарно. Це було в приміщенні минулої церкви. Дуже класно там було. Зберегли дах, всі стіни, такі гарні вітражі, вікна. І всередині були столики з кафешечками. Hello from Breda. Or Breda. What's up, guys?